Близько 4 тисяч випускників коледжів, училищ і технікумів Кіровоградщини складатимуть державну підсумкову атестацію з української мови в формі ЗНО. Ще серед новацій незалежного оцінювання цього року – виключення із переліку предметів російської мови і дворівневі тести з іноземних мов. Про це день за днем розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Він в Кропивницькому проводив семінар для інструкторів. В цьому році додається такий вид діяльності, як аудіювання, і це форма роботи, це розуміння мови на слух, вона дуже важлива для того, щоб ми повноцінних випускали дітей, які можуть не тільки читати, а й на слух розуміти мову і самі можуть розмовляти. Крім того, вводиться два рівня, це тільки для тих, хто вибирає іноземну мову як державну підсумкову атестацію.